Привіт! Хочу вам показати суперстильні ось такі яскраві кеди для дівчинки від бренду Вата. Подивіться, як круто вони виглядають. Зверху у нас комбінація ось такого текстилю з блискавками і також якісної штучної шкіри. Маємо цупку підошву, яка зручна у носінні і також світиться при ходьбі, що дуже класно. Ось такі липучки, з допомогою яких ніжка добре фіксується всередині, а також м'який язичок. Всередині текстильна підкладка та устілка, суперм'яге, песенки приємні, тому ніжці буде максимально м'яко та комфортно всередині. Вони дуже класно виглядають, мають вдале поєднання кольорів і матеріалів, ось такі з блискавками, тому думаю, дівчинка буде в захваті. І щоб вдало вибрати розмір, обов'язково заходьте на сайт I love mommy.com.ua в таблиці розмірів. Вдалих вам покупок, друзі!